Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Зараз говоримо про таке. Продаж квартир за новими правилами. Як змінилися податки з 1 листопада, нам розкаже ріелтор та експерт з нерухомості В'ячеслав Козаченко. В'ячеславе, рада вас бачити. Так, взаємно. Тож давайте розповімо нашим глядачам, що змінилося, власне, і це добре чи погано. Є декілька думок з приводу цього. З 1 листопада набрав чинності закон 26.00, який врегулює податки при купівлі нерухомості, і це стосується забудовників і інвесторів, які купують квартири в новобудовах. Нововведення пов'язане з тим, що тепер, по-перше, інвестори, які будуть продавати квартири, вони повинні будуть сплачувати податок на доходи фізичних осіб. Це 18% з прибутку. А також забудовників це стосується таким чином, що вони будуть сплачувати ПДВ, і всі розрахунки будуть проводитися офіційно на етапі продажу цієї нерухомості. Там ще є декілька важливих моментів і є різні погляди на ці теми, тому можемо поступово їх розглянути. Насамперед хотів сказати, що з першого боку це каже, здається таким чимось поганим, але не все так погано, як може здаватися на перший погляд. Це має більш глибинні наслідки, і якщо подивитися глобально на цю тему, то це може бути і не так погано. Можемо з позитиву розпочати, а потім перейти до деталей. Дивіться, тут потрібно розуміти, що цей закон, він його прийняли, це він один в цепочці законів, який веде наше законодавство до європейських стандартів. Це по-перше. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб вивести велику частину економіки з тіні. Бо зараз це багато перебуває в тіні, і цей закон, він спрямований на те, щоб цього стало менше. Це по-перше. По-друге, так як зараз країна знаходиться у стані війни, і всі ми маємо надію, що це закінчиться, і що буде далі? А далі буде період відбудови. Дніпро, він не так помітні, так скажімо так, наслідки війни, але в нашій країні є місця, які ще зруйновані повністю. Їх потрібно відбудовувати. І яким чином це робити, це є велике питання, бо коштів у держави або у забудовників потрібно дуже багато. Тому це буде, напевно, робитися і за допомогою і держави, і міжнародних установ, і, я надіюсь, і за допомогою репарації, відшкодування від країни-агресора. І для цього потрібні прозорі механізми фінансових цих потоків. І цей закон, я вважаю, він цьому допоможе, і прозорість цих питань буде краща, і можливість зловживань якісь буде мінімізована. Я вважаю, це заради цього цей закон приймається, але він буде, звичайно, мати наслідки і для пересічних громадян, які раніше могли купувати квартири на будовах, заробляти на цьому і практично не сплачувати податки. Але якщо ми рухаємося у бік Європи, якщо ми бажаємо стати частиною Європи і вступити до Євросоюзу, то разом з цим потрібно готуватися і до законодавства відповідного, тобто до сплати податків і таке інше. Тому всім нам потрібно звикати платити податки, і цей закон саме про це. Скажіть, будь ласка, як цей закон може вплинути в цілому на інвестиції наші? Звичайно, зараз тут теж декілька моментів. Інвестиції від фізичних осіб громадян України, вона вплине дуже суттєво, бо зараз, якщо раніше можна було
отримувати більший прибуток інвесторам, то зараз цей прибуток буде менше, але ж не на ті 18%, які є в законі, а на частину, яка відноситься до прибутку. Тобто є кошти, за які інвестор придбав нерухомість, наприклад, там 100 тисяч, умовно кажучи, і там за 120 тисяч, наприклад, він її продав. Так от оподаткування підпадає оця різниця, 20 тисяч. На загальному фоні це буде в рамках 4-5%. Тобто це не так багато, і цінові коливання ринку, вони значно більші, і вони не будуть, цей податок не буде суттєво впливати на ціни. От так занадто, як може там здаватися, 20% зараз всі ціни підростуть. Ні, не все не так, як може здаватися. Так само це, що стосується фізичних осіб, частних інвесторів, що стосується міжнародних інвесторів, і цей закон має підґрунтя заходу сюди крупних міжнародних ігроків, гравців, які от зараз вони не розуміють, і правила, які працювали до цього, вони були дещо дивними для європейців, для іноземців, бо там все прозоро, а у нас тут було все не все прозоро, да, і можна було там, грубо кажучи, там за готівку придбати те, що вони в них в голову це не вкладуться, як це вообще, ну, взагалі може бути. А в нас це можна було робити. Але зараз буде все інакше. Це другий аспект. І третій аспект – це що стосується забудовників. На них це теж дуже впливає, і зараз буде вигідно забудовникам працювати по-білому, так кажучи. Якщо раніше можна було, ну, наприклад, да, приведу приклад перевезення, можна було перевезти, наприклад, якийсь вантаж за 100 гривень у приватного якогось перевізника, або за 120 гривень у фірми, яка працює офіційно. Це буде, ну, більше, наприклад, 120 гривень, і начебто забудовнику вигідно там, де дешевше. А зараз буде, якщо це офіційна буде офіційна проплата, то і інакше не можна буде робити, то забудовник буде користуватися білими, так скажімо, схемами. Він зможе ці витрати офіційно, ну, скажімо так, показати і сплачувати податок з меншої суми. Це йому буде вигідно. Це робиться знов таки для того, щоб було економіка виведена з тіні. І більше податків, звичайно, буде отримувати держава, і правила гри будуть більш зрозумілими для всіх гравців, в тому числі і кінцевому покупцеві, який буде прозоро розуміти, що він купує. До речі, це там теж є цікаві зміни, які додають роботу, я думаю, навіть створюють додаткові робочі місця для інших галузей, бо за новими правилами перед початком будівництва забудовник потрібно не тільки отримати дозвіл на будівництво, але і відразу зареєструвати всі квартири, які будуть там побудовані. А це додаткова робота для реєстраторів, для нотаріусів. От, тобто інвестор вже купує, він розуміє, що він купує, ця квартира вже є в державному реєстрі, він все може перевірити і унеможливлює цей механізм, унеможливлює продаж двічі однієї тієї ж квартири. Тобто шахрайство тут також? Так, це і з цього приводу це теж позитивні зміни, які раніше були випадки, коли там шахраї мали можливість якісь там схеми проводити на ринку, але ж зараз це буде дуже важко, неважливо практично. Якщо продавець віддає певний відсоток так податку, то цей закон для покупця взагалі максимально вигідний, адже він робить все прозорим, офіційним, максимально. Так, для кінцевого покупця так.
Це на нього може впливати тільки з точки зору вартості, бо ті зміни, які настали, вони можуть вплинути на ціну, бо це додаткове навантаження на собівартість, бо це пов'язано з розходами, звичайно, тут потрібно зареєструвати. Якщо раніше були розходи тільки там, ну, наприклад, на придбання земельної ділянки, на будівництво, там, на закупівлю матеріалів, на проєктну документацію, то до цього ще додається ці реєстраційні дії і майбутні податки, які теж забудовники можуть вкладати в собівартість. І це трошечки збільшить вартість. Але ж я і в цьому випадку скажу вам, що це не ті 20%, які можна подумати, бо цей податок сплачується з різниці, з прибутку. Тому забудовник буде максимально більшу кількість послуг і своїх витрат проводити офіційно, тобто в білу, для того, щоб повернути собі, ну, відшкодувати ПДВ. Скажіть, будь ласка, такі зміни податкові стосуватимуться тих вже угод, які будуть укладені після 1 листопада, вірно розумію? Так, ті покупці, які купували раніше в новобудовах, це їх не стосується, це стосується лише тих будинків, навіть, які будуть будуватися ось зараз. І тут теж потрібно розуміти момент, бо зараз дуже велика кількість будівництва було започатковано до початку війни, деякі об'єкти прогальмували, тому спочатку потрібно розібратися з цим об'ємом, і тільки після того, як, дай Бог, ситуація вирівняться, будуть будуватися нові об'єкти. Тобто це не стане прямо сьогодні, там якісь суттєві зміни. Пройде трохи часу, і майбутнє, там навіть закон, в законі є таке посилання, що це на майбутнє будівництво. Тобто ці зміни будуть у майбутньому. Ті будинки, які будуть будуватися, точніше починати будуватися, починаючи з 1 листопада. А ті, що вже побудовані і там ще не будуть? Так, так. Ну, закон зворотньої сили немає, тому ті об'єкти і ті договори, які були заключені до початку цього закону, вони будуть по старим правилам, тому це стосується лише майбутніх об'єктів. В'ячеславе, щодо в цілому ринку нерухомості, саме новобудов, от, мені здається візуально, що в Дніпрі от, ну, приблизно половина так комплексів відновили будівництво після 24 лютого, або ж взагалі почали будувати з нуля. Що ви спостерігаєте, яку ситуацію, як її опишете? Так, у нас, до речі, ж була тема з приводу будівництва, і дійсно багато продовжують будівництво, темпи трошки сповільнилися, але деякі забудовники, що дивно, навіть почали будівництво під час війни вже, і вже досить суттєво просунулися в напрямку закінчення будівництва. Тому будівництво йде, забудовників досить важко, бо суттєво змінилися умови, змінилися ціни на матеріали, на послуги, на роботу, тому їм досить важко, але ж знаходять собі сили і будують. Тобто ринок живе. Впевнені у завтрашньому дні, саме у Дніпрі? Так, це такий, знаєте, показник да, оптимізму, і це всіляє надію і в інвесторів, і тих, хто бачить, що будується, значить буде все добре. А до того ж хочу сказати, що по відновленню країни тут дуже багато роботи, в тому числі і будівельникам, котрим потрібно буде відбудовувати ті міста, які зараз зруйновані. За який рахунок це буде робитися, це питання друге, але ж те, що це буде робитися в своїй більшості силами українських компаній, це, я гадаю, точно. Не факт, що за українські кошти, але будівельники тут зможуть
скажімо так, добре заробити, коли буде будівництво. І заробити, і відтворити країну, відбудувати. Тут для них додаткова можливість є. Дуже дякую вам за інформацію. Чи можливо ми не все сказали так стосовно нового оподаткування з 1 листопада? Можливо, не все. Там нюансів дуже багато, тому це питання більше до податкових агентів, якими виступає нотаріус. У них зараз додасться роботи, бо їх зараз будуть на тих етапах, де раніше їх не було. Тобто, якщо раніше забудовник міг з інвестором заключити договір, мовно кажучи, у себе в офісі, то зараз цього не можна буде робити, це буде за допомогою нотаріуса. І нотаріус тут буде вираховувати ті податки, які потрібно кому сплачувати, це відповідальність їх. І ще кому додасть роботи, це, звичайно, зараз забудовники будуть шукати шляхи, яким чином, так скажімо, оптимізувати свої витрати. Тому ті фахівці, які зараз займаються податковим законодавством, вони будуть дуже корисні для забудовників і допоможуть їм з меншими витратами досягти своїх цілей. Я так розумію, що цей закон побудований таким чином, що його, грубо кажучи, не обійдеш. Тут і цей закон, і багато інших законів, вони побудовані таким чином, що вигідно робити по закону. Угу. Ось це дуже така суттєва відмінність. І забудовнику буде вигідно, коли все буде прозоро, коли все буде по-білому. Бо якщо він якісь там махінації, то це навіть економічно буде йому невигідно, бо він не зможе, можуть його до відповідальності. Завжди ризик. Да, да, є ризик, і він може набагато більше втратити. В тому числі репутацію. Це основне. Так. Для забудовників це дуже важливо. Я дуже дякую вам за такий огляд нашої сьогоднішньої теми. Я нагадую, говорили про продаж квартир за новими правилами, як змінилися податки з 1 листопада. Наш гість, ріелтор та експерт з нерухомості В'ячеслав Козаченко. Вам також хочу нагадати, що ми до вас відкриті. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Пишіть нам та дзвоніть. З вами була Анна Храбончук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».